Неймовірною інфраструктурою вразили світ господарі перших європейських ігор у Баку. Для успішних виступів та вдалого відпочинку спортсменів є все і все на вищому рівні. Наші в Баку показали, що українці, попри погане фінансування, відсутність комфортних умов для тренувань, стають кращими на континенті. І поки в загальному медальному заліку ми десяті, але могли бути на вищій сходинці, адже майже 10 медалей для Росії та Азербайджану здобули наші співвітчизники, які нині виступають за ці країни. Але, звісно, наша розповідь не про тих, для кого рубль став солодшим за батьківщину. Ми розкажемо вам про спортсменів, які виборюють славу для України. Олег Верняєв – двічі золотий переможець перших європейських ігор у Баку. Його запрошують до себе інші країни, але він хоче виступати за Україну. Йому пропонують золоті гори інші держави, а він з притаманною йому скромністю продовжує здобувати славу для України. З європейських ігор у Баку Олег Верняєв привіз 2 золота та срібло. Та сам гімнаст вважає, що це не максимальний його результат. Така, знаєте, золота середина, не плохо і не ідеально. Ну, ідеально, знаєте, як воно не завжди виходить. Олегу відпочити після змагань, але навіть тренер не може умовити хлопця. Бо кожен тиждень відпочинку коштуватиме гімнасту 2 місяці важких тренувань. Коли артист з'являється на екрані, то його всі знають і к нему привикають. Коли ти з'їжджаєш з екрану, то тебе забувають. Так і тут. Якщо ти показуєшся, як говориться, на екрані, значить ти повинен бути лідером. Лідером бути, звісно, дуже складно, але на сьогоднішній день у нього це виходить. Якби колеги побачили ось це тренування Олега, навряд чи б зрозуміли, що його тримає в Україні. Гімнаст сердитий. Каже, руки опускаються, коли займаєшся на такому обладнанні, бо важко і небезпечно. Ви бачили, ми пригаємо не на коврі, а пригаємо на дорожки. Наприклад, коня я діяв, я протащив всю комбінацію, в кінці я упав, тому що у нас там дірка в коні, у мене просто рука туди попадає і все. І мене скидують. Поки тільки обіцяють цілий комплект снаряду в міністерство, але все поки нету його. Тобто, якщо вони нам його куплять за місяця 2 до міра, тоді у нас є шанс попасти на Олімпіаду. За ліцензію в Ріо Верняєв боротиметься в жовтні на чемпіонаті світу, а вже в липні змагатиметься за медалі на Універсіаді в Кореї. Олег не приховує, що його постійно заманюють хорошими пропозиціями до себе інші держави. Однак, принаймні, до Олімпіади в Бразилії він навіть думати про це не хоче. Хоча знає, в яких комфортних умовах нині тренуються Микола Куксенков у Росії чи Олег Степко в Азербайджані, котрі ще не так давно виступали під прапором України. Олександр Якуба, Сергій Семенченко, «Факти ICTV».